Вітаю всіх глядачів М-студіо і тих, хто хоче дізнатися про цілісну інформаційну картину тижня, що минає. Ви дивитесь підсумки і сьогодні у 7 днях ви побачите. Мораторій та радикальні рішення. Засідання крайових парламентарів. Влада на місцях. Децентралізація по Закарпатськи. Зміни не на краще. Медицина Мукачева. Закордонний презент. Мальтійський орден допомоги. Небезпечні водойми. Робота водолазів-рятувальників. Також сьогодні у рамках нашого випуску ми розкажемо про ініціативу самоврядування, складні операції на сучасний манер та священницьку місію багатодітного батька. Втім, все по черзі. І починаємо наш випуск із пошуку винних у війні на Донбасі. Політик Роман Безсмертний, який представляв Україну у тристоронній контактній групі з регулювання збройного конфлікту на Сході, вважає винними у конфлікті передовсім президента Петра Порошенка та секретаря РНБО Олександра Турчинова. Їхні промахи та помилки на початку військового вторгнення Росії спровокували загострення та поглиблення цього конфлікту. На думку Безсмертного, Україна може повторити долю Ізраїлю, тому варто починати голосніше заявляти партнерам та союзникам про необхідність озброєння нашої країни заради безпеки всього світу. Шукають винних і в інших бідах, зокрема, хто ж рубає ліси у природозаповідній зоні Закарпаття. Так, у Національному природному парку Ужанський триває міністерська перевірка. Мінприроди ініціювало її на підставі запиту народного депутата Василя Петьовки. В тексті йшлося про порушення природоохоронного законодавства та скорочення досвідченого персоналу, що негативно вплинуло на діяльність НПП. Тож цю інформацію перевіряли представники відомства по декількох напрямках. Перелік наказу зазначено одні питання, які взято з листа шановного народного депутата. Це перевірка дотримання вимог трудового законодавства, основний перелік питань, тому входить у нас представник з кадрового управління. Перевірка дотримання вимог природоохоронного законодавства, це прерогатива Державної екологічної інспекції. Перевірка стану збереження державного майна та раціональність використання, теж представник у нас від департаменту майна. І перевірка, четверте питання. Перевірка своєчасності повноти розрахунків з бюджетом та бюджетним фондом, відповідно, є спеціалісти нас два. І останнє питання, яке ми маємо перевірити, перевірка правомірності обґрунтування та здійснення санітарних рубок. Те, що записано у депутат, просить перевірити. Спеціально створена комісія з представників Міністерства природи, якої інспекторів, громадських активістів та ЗМІ оглянула зазначені в запиті місця рубок. Територію заново міряли та підраховували кількість пеньків, аби визначити кубу масу та дати відповідь на питання, чи були показники занижені. Ми зараз перевіряємо в натурі відповідність рубки в натурі тим контурам, які наведені у матеріалах відводу. Якщо вони співпадають, тобто порушення не буде. Якщо вони не співпадають, все, що вийде за контур цієї зрубані дерева, які вийшли за контур, це вже буде незаконна рубка. Невеличкі похибки є. Ну, вони більш визвані тим, що є лісові дороги і могли не врахувати, як кажуть, кривизну доріг, це 1-2 градуси. Крім всього іншого, ми проводимо трохи, як кажуть, не тією бусолью, що зазначено, треба буде переводити в рубки, для цього треба буде час. Попри виявлені порушення в контурах лісосіки та відхилення у звітності, кричущих фактів наразі в Журнавському лісництві не виявили. Комісія також оглянула інші проблемні квартали, тому висновки будуть озвучені після доповіді безпосередньо міністру Остапу Семераку, який тримає на контролі те, що відбувається у нацпарку. В Жанському парку в цьому році зрубали там, може, 1000 кубів дров для населення. Ви розумієте? Ми займаємося розвитком, популяризуємо туристичні ресурси в Національному парку і за рахунок того створюємо туристичний продукт, який буде продаватися на внутрішньому ринку і на міжнародному ринку. Остаточні висновки комісії будуть доступні не раніше 5 серпня. Загалом був проведений кадровий та фінансовий аудит. Перевіряли також майно Національного парку. Про результати ми обов'язково повідомимо. Ревізію інформації та перевірку випадків незаконних рубок вимагають і обласні депутати. Вони наполягають на об'єктивному розслідуванні всіх відомих фактів самовільного пиляння лісу, якими рясніють шпальти закарпатських інформаційних видань. Це прохання озвучили на засіданні краєвого парламенту. Також частина обранців ініціювала, а решта підтримала запровадження мораторію на привласнення землі поза межами населених пунктів. Подібний крок зробили із забороною впроваджувати оновлені космічні тарифи. Не оминуло і питання ліквідації наслідків стихійного лиха, від якого ще й так не можуть оговтатись низинні райони Закарпаття. В сесійній залі була наша знімальна група, тож далі про все детальніше.
Майже півторамісячна перерва, і депутати обласної ради знову у сесійній залі. Із 64 народних обранців на черговій четвертій сесії облради зібрались 54, а відтак сесія повноважна та у праві розпочатись. Перед безпосереднім розглядом питань порядку денного депутати заслухали звіт щодо ліквідації наслідків буревію та шквального граду, який, зокрема, наніс великих збитків низинним районам області. Загалом, за словами керівника управління цивільного захисту населення, область потребує близько 100,5 мільйонів гривень. І хоч обласний бюджет разом із місцевим виділили декілька мільйонів гривень, повністю покрити збитки область не в змозі. Грошей цих явно недостатньо, тому було натиснення відповідне звернення до прем'єр-міністра України. І всі необхідні документи на Мінекономбуд, на Мінекономіку, Мінфін і ДСНС були надіслані. На сьогоднішній день, я кажу, саме маємо позитивний експертний висновок державного служби, який підтвердили нашу класифікацію, наш рівень. І наскільки я знаю, станом на вчорашній вечір, також вже готовий експертний висновок від Мінрегіонбуду. Але ми не знаємо, яка там сума. Згадали і про вже наболілу для Закарпаття проблему вирубки лісів. Зокрема, депутат від «Батьківщини» Андрій Шакета нагадав з сесійної трибуни про зникнення гектарів лісу біля самісінького кордону зі Словаччиною. А тому депутатам було запропоновано не спускати цю справу на гальма, а проголосувати за майбутній звіт правоохоронців перед депутатами щодо розслідування згаданих протиправних діянь. І зрозуміло, що такі афери на рівні Україна-Словаччина не відбувалися без якогось погодження в Києві чи тихого сприяння з Києва, можливо, керівництва і так далі, і так далі. Наскільки мені відомо, вже і Генеральна прокуратура, і я персонально звернувся до Юрія Луценка, маючи попередні контакти, історію і так далі. І наскільки я знаю, Генеральна прокуратура вже звернула увагу додаткову по цій справі, бо наскільки мені відомо, там нібито кримінальна справа порушена по кількох лісівниках і є дисциплінарні якісь стягнення у прикордонників. І все, ми говоримо про збитки на мільйони, а в нас там таке враження, що вкрали корову. Уже під час безпосереднього розгляду порядку денного депутатам пропонувалось ввести мораторій на передачу у приватні руки земель державної власності сільськогосподарського призначення, що знаходяться за межами населених пунктів. Як роз'яснив голова обласної ради, через постійні скарги закарпатців, які на власні очі бачать, як землю гектарами роздає Держгеокадастр особам та підприємствам, які навіть не проживають та не зареєстровані в області, було прийнято рішення поставити крапку у цій історії. Це питання, хоч і з певними дискусіями, депутати врешті підтримали. Ми знаємо, що сьогоднішній день на розгляді у парламенті лежить до другого читання закон, який врегульовує це питання. Тому до прийняття закону у повному складі, в цілому, ми вводимо мораторій на розподіл земельних ділянок за межами населеного пункту. Щоправда, постає питання, як бути далі з тими, хто вже розпочав процедуру оформлення земельних ділянок та право на землю учасників АТО. У ході дискусії було вирішено, що ті, хто вже розпочав процедуру оформлення, теж попадають під мораторій. Що ж до учасників АТО, то їм земельну ділянку надаватиме відповідним голосуванням Закарпатська обласна рада. Єдине, що було ще в процесі обговорення знакове, якщо будуть учасники АТО, які із Закарпаття, подавати на земельну ділянку заявки, депутатський корпус це буде розглядати і голосувати на сесії обласної ради. Ми будемо знімати на конкретній ділянці зняття мораторію, але тільки для учасників АТО. Не так швидко була підтримана пропозиція обласного депутата Василя Скрипа щодо збільшення фінансування програми «Турбота». Депутат зауважив, багато людей, які потребують операцій, не маючи на це належних коштів, не можуть дочекатись їх і від обласного бюджету. На що в залі між депутатами виникла словесна перепалка, мовляв, звідки взяти в бюджеті 3,5 мільйони гривень. На це звернув увагу і головний фінансист області, якого заспокоїв голова обласної адміністрації Геннадій Москаль. За нашими розрахунками, якраз розподілу пропонується 62 мільйони 532 тисячі, які розподілені і депутатським корпусом, і облдержадміністрацією. Ви знаєте, що збільшуємо ми і резервний фонд, і співфінансування до кредитних коштів на дороги. За оперативними розрахунками, які ми провели, ці кошти ми маємо отримати до кінця вересня. Якщо ви берете на себе відповідальність, будемо краще працювати.
не дозволили депутати користуватись надрами області дочірньому підприємству «Захід Укргеологія» Національній акціонерній компанії «Надра України». Мова йде про вивчення рудників золота на території Рахівського району. Через те, що там знаходиться заповідник, а проти геологічної розвідки виступають місцеві мешканці, депутати більшістю відхилили відповідне погодження. За 52 утримався один, голосував 3 рішення. Завершували перше пленарне засідання четвертої сесії зверненнями закарпатських депутатів до центральних органів влади. Зокрема, вони стосувалися перегляду тарифів на житлово-комунальні послуги, фінансованої підтримки реконструкції та поточного ремонту автомобільних доріг, а також реорганізації державних служб і агентств, до компетенції яких відносять управління земельними, лісовими та водними ресурсами з метою передачі їхніх повноважень на регіональний рівень. Усі звернення, проголосовані пакетом, були підтримані більшістю. Також цього тижня Ужгород перетворився на такий собі плацдарм децентралізації. Тут обговорювали регіональну платформу розвитку місцевого самоврядування в контексті об'єднання громад. Учасники дискусії відзначили, що децентралізація потужно стартувала на державному рівні, однак суттєво загальмувала саме на Закарпатті. У нашій області навіть не прийнято перспективний план формування територіальних громад та створено лише дві об'єднані громади. Відтак, Закарпаття не отримало щонайменше 120 мільйонів гривень з держбюджету на проекти розвитку, а це гроші, які були б вкладені в дороги, школи, охорону здоров'я тощо. Резюмував присутній на засіданні народний депутат Василь Петьовка. Політик зауважує, що потрібно розібратися з причинами гальмування об'єднавчих процесів на нижчих рівнях. Чималі суми надають для об'єднаних громад і різні міжнародні проекти. Наша ж область наразі на них претендувати не може. Учасники зустрічі прийняли рішення за результатами зібрання підготувати звернення до адміністрації президента, кожного народного депутата України, який пов'язаний із Закарпаттям, і кожного депутата обласної ради акцентували на необхідності спільними зусиллями розпочати активне об'єднання громад нашого краю. І далі у продовження теми. Більшість повноважень район може віддати селам. Замість голів сільрад будуть старости. Одна рада на кілька населених пунктів, один голова, один виконком. Що збереже кошти для потрібних справ? Закон України про добровільне об'єднання територіальних громад ще досі в силі. Про це на зустрічі з сільськими головами та активами громад Іршавського району розповідали члени Закарпатського регіонального відділення Асоціації міст України. Все бачили наші журналісти, тож далі про це докладні. Більшість повноважень район може віддати селам. Замість голів сільрад будуть старости, одна рада на кілька населених пунктів, один голова, один виконком, що збереже кошти для потрібних справ. Закон України про добровільне об'єднання територіальних громад ще досі в силі. Про це на зустрічі із сільськими головами та активами громад Іршавського району розповідали члени Закарпатського регіонального відділення Асоціації міст України. На сьогодні ви знаєте, що в Закарпатті є створені дві об'єднані громади. Це Тячівська міська об'єднана громада та Вільхівецька. Ми на українських теренах по саме задніх Закарпаття. Закарпаття отримало 15 мільйонів близько на ті дві громади. В ескізному варіанті на Закарпатті може бути з півсотні об'єднаних територіальних громад, що будуть мати ті ж повноваження, що й міста обласного значення. У списку таких потужних громад може бути й Іршавська міська об'єднана територіальна громада із центром у місті Іршава, у складі якої Ільниця та Лоза. Члени Асоціації міст України розповіли про те, скільки надходжень, за даними обласного фінансового управління, можуть мати ці населені пункти після об'єднання. Разом із Лозою дістанете з цього 1,962 мільярда в рік. І разом із Ільницею дістанете 6,622 мільярда. Це додаткових. ПДФО 13,429 мільярда з Ільницею і 11,073 мільярда з Лозою. ПДФО. Для порівняння навели дані, скільки бюджети сіл назбирали з початку року сьогодні. Лозянський бюджет на сьогодні на 30.06 отримав доходів усього по факту 133 тисячі. Всього сте отримали. Ільницький бюджет на сьогоднішній день отримав 1,222 мільярда. Об'єднані громади в Україні цього року використали 79% державної субвенції. Цього року держава зарезервувала 1 мільярд гривень на розвиток інфраструктури об'єднаних територіальних громад. Ну, їдучи сюди, ми зробили, бо там йде постійний моніторинг, значить, на сьогоднішній день з цих грошей освоєно 792 мільйони гривень.
які пішли на об'єднані територіальні громади, на розвиток їх інфраструктури, які вони надають проекти. Сільські голови на зустрічі підтримали ідею об'єднання в одну спроможну територіальну громаду. Я за об'єднання громад особисто, за об'єднання, тому що треба робити, треба думати, не треба дивитися на свої кар'єрні, не треба дивитися, то треба робити для того, щоб було людям удобно, щоб людям було вигідно і в кінцевому рахунку, бо ми були до європейського стилю життя. Я думаю, що ми за об'єднання, тому що виходу нема. Я думаю, що буде все добре, дасть Бог, буде все добре. До 15 жовтня має бути прийнято рішення про проведення виборів в об'єднаній громаді. Якщо громади сформують, вже у 2017-му вони отримають обіцяні субвенції із держбюджету. Та не завжди зміни на краще. Це стосується, зокрема, медицини Мукачева, яка переживає період кадрових скорочень, неприємних інцидентів та лікарської недбалості. Такі висновки напрошуються у наших журналістів, які спілкувалися як із пацієнтами, так і медиками, працюючими та звільненими, і просто пересічними містянами. Вони вже не соромляться говорити про наболіле, а також не бояться робити гучні заяви. Хочете дізнатися, про що саме йде мова? Подивіться наступний матеріал. З грудня 2015 року в Мукачеві триває реформування медичної галузі. В ході процесу передбачалося упорядкувати штатну чисельність у лікарні, так як, за словами очільника охорони здоров'я у місті Мукачево, у багатьох відділеннях було більше спеціалістів, ніж передбачено штатним розписом. Тим не менше, з деякими працівниками повелися зовсім некоректно. Мова про скорочення йшла в першу чергу у двох відділеннях – у пологовому та гінекологічному, адже саме там, за словами пані Манзич, чимало лікарів працювали на чверть ставки і були пенсійного віку. Під скорочення потрапила і завідувач першим пологовим відділенням Мукачівської ЦРЛ Оксана Стерничук. І в неї своя думка щодо звільнення, зокрема, і щодо реформувань загалом. Цей весь процес, який відбувся, називали реформою і називають реформою. Оптимізація – це слово, яке використовують, коли не знають, що сказати, як назвати той процес, який відбувається. Але я не зрозуміла цих реформ, які заключаються в тому, що закрили деякі відділення і скоротили масу людей, фактично вигнали з роботи під прикриттям так званих реформ. Відпрацювавши 35 років у пологовому відділенні, маючи високу кваліфікацію, прийнявши своїми руками 12 тисяч мукачівців, лікар не очікувала, що її ось так візьмуть і скоротять. Хоча термін скорочення пані Оксана не вживає. Я не чекала, що мене виженуть з роботи. Я не спеціально вживаю це слово, бо це було не скорочення, це було не звільнення, мене вигнали з роботи. Пані Оксана не розгубилася і подала в суд на працедавця. Як результат, виграний позов, за яким тепер її мають поновити на відповідній посаді або ввести нову, не нижчу за попередню. Але не для всіх наслідки реформувань закінчились так добре. На початку липня у Мукачівській ЦРЛ помер пацієнт. Чоловіку зробили операцію, але стан його після неї погіршився. Тому запросили спеціаліста з Ужгорода. Операція була важка. Він все там поправив, виправив. А у нас виникло питання, що поправив, що виправив, якщо лікарі робили операцію. Батько померлого вважає, що лікарі неправильно зробили першу операцію і звернувся із відповідною заявою до місцевої прокуратури, де вже взялися за цю справу. До нас звернувся батько померлого хлопця. Звернувся в Мукачівську місцеву прокуратуру із заявою відповідною, в якій він вказує, що, на його думку, пацієнт, тобто його син, помер через неналежне виконання медпрацівниками своїх професійних обов'язків. І відповідно, вже місцевим прокуратурою Мукачівською розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 140 Кримінального кодексу України. Це є неналежне виконання медичним працівником своїх професійних обов'язків. Санкція статті даної, вона передбачає до 2 років позбавлення волі в разі доведення в суді вини медичного працівника чи медичних працівників. Виникає питання, чому треба запрошувати спеціалістів з Ужгорода, якщо у Мукачеві пройшло скорочення хірургів по причині їхньої великої кількості. І знову ж таки, за яким критерієм оцінювали, кого залишати, а кого звільняти? Ми попросили прокоментувати ситуацію щодо загибелі пацієнта у Мукачівській ЦРЛ, де обов'язки головного лікаря тепер виконує Мацейко Васильєв
Євгенович. Напередодні він просив передзвонити пізніше, але потім так і не підняв слухавку. Наступного дня надіслав смс-повідомлення. А коли ми навідалися до лікарні, там нас відправляли з кабінету в кабінет, і заступника головного лікаря ми так і не знайшли. Пробувши близько години на території Мукачівської ЦРЛ, ми покидаємо її, так і не отримавши коментар. Дамо дорогу молодим лікарям. Саме так на конференції з приводу реформувань медичної галузі у квітні місяці пані Манзич обґрунтувала потребу звільнень лікарів-пенсіонерів. Але навіщо звільняти досвідчених працівників, якщо ті, що залишаються, не факт, що вміють оперувати? І ще звертали увагу при звільненні не на вік, а на професійну придатність лікаря. І скільки людей ще загине на операційних столах, перш ніж зробляться відповідні висновки? І якщо саме такі наслідки реформ, то в чому їхній позитив? Виникає більше питань, ніж відповідей. Зовсім інша ситуація в приватній сфері надання медичних послуг. Тут фахові лікарі на вагу золота, а здоров'я та життя пацієнта – пріоритет. Зокрема, такими принципами керується приватна клініка «Діамед», де можуть проводити складні операції та на сучасний манер. Наприклад, тут успішно провели операцію літній жінці з однією ниркою на колінному суглобі, після чого вона за лічені дні стане на ноги. А от операцію учаснику бойових дій з Виноградівщини і взагалі зробили спільним коштом клініки та нашого телеканалу. Про це, а також у чому відмінність державної та приватної медицини, розкаже Тетяна Легеза. Віталій у Костей з Виноградівщини довгий час воював на Сході. Був і в гарячих точках, зокрема і в Дебальцеві. Вже після повернення зі Сходу чоловік отримав травму, у результаті якої необхідним стало оперативне втручання та дороговартісна пластина. І тут робота є, тут є підрозділ наш в Виноградові, теж, як кажеться, дислокується, і солдати є, і треба, як кажеться, дивитися за територію за всім, ну, у биту, як кажеться. Перепригував там, є всякі різні препятствия, нога підкосилася, як кажеться, тому що теж поламалася. До лікарів військовослужбовець звертався, але у його ситуації вони допомогти не змогли. Перше, що звернувся, це центральну лікарню міста Виноградова, там зробили знімок, рентген і далі був направлений до військового шпиталю. На допомогу відгукнулися волонтери, приватна клініка «Діамед» та наш телеканал. Що ми, наші колеги з ним в студію звернулися, да? І друге питання, що в інтернеті ми бачимо, скажіть мені, офіцеру не допомогти. Медики оглянули постраждалу стопу та ключицю. Якщо уламки на стопі стоять без зміщення, лікування консервативне. Операцію лікарі проводять на ключиці. Весь процес такого втручання сучасні технології дозволяють контролювати, що в рази полегшує роботу лікарям та пацієнту у тому числі. Адже вже за два тижні наш боєць без гіпсу та пов'язок зможе вільно працювати цією рукою. Кожен гвинт, який проводився, він проводився під контролем рентгенового апарату. Це дозволило точно їх провести, відмоделювати. У нас є рентген-контрастний стіл, рентгенівська установка і комбінація операційного стола із рентгенівською установкою – це той метод, який візуалізує. І таким чином все, що ми робимо, ми бачимо і контролюємо. Окрім цього, у клініці проводили і ряд інших складних операцій. Зокрема, 73-річній жінці, яка має вроджену патологію, всього одну нирку, видаляють камінь доволі великого розміру – понад 2 сантиметри. До цього жінка зверталася до лікарів, але там тільки розводила руками. Допомогти погодилась у приватній клініці «Діамед». Погано почувалася. І коли вже так було погано, вже все одно було, тільки прооперували. Тому що стан був важкий. В неділю в Береговій госпіталізували 10 днів тому. Але там не змогли допомогти. А вже в Ужгороді змогли допомогти, тому і вирішили робити операцію. Зі слів медиків, оперативне втручання було для старенької життєво необхідним. Операцію жінка перенесла добре, навіть спілкується з ними після її завершення. Але це стало можливим завдяки досвідченості лікарів та технологіям проведення операції. Таким чином ендоскопічні втручання хірург робить через природні анатомічні отвори. Завдяки такому методу зникає необхідність створювати розрізи, а відтак будуть відсутні і шви. Візуалізація самого процесу операції проводиться двома методиками. Ендоскопічно ми бачимо оком, що ми робимо, куди ми йдемо. Встановлена сучасна рентген-установка, за допомогою якої ми бачимо прямо на екрані під час операції під рентгенівським промінням, де ми є, де ми знаходимося. У нас дуже обмежена
обмежений простір. Сечові трубка, яка сполучає нирку і сечовий міхур, це практично розмір як олівець. І всередині такої маленької трубочки, як стінка якої декілька міліметрів, ми маємо провести інструменти, ввести електрод, подробити камінь, забрати всі його частини і, якщо є потреба, встановити післяопераційний період трубку нирку. Не менш складним для жінки був і процес проведення операції. Весь час пацієнтка була при тямі. Регіональний метод снеболення, тобто експінальна анестезія, для жінки була небезпечною через вроджену патологію, але необхідною. Хвора перенесла дуже добре операцію, вона тиск тримала стабільне. І протягом цієї операції при такому знеболенні хворий постійно знаходиться в постійному контакті. Тобто, якщо він почуває себе погано або щось не так, він відразу говорить. Ми тримаємо постійно контакт на операції з хворим. Не менш складною є операцію, яку медики проводять на колінному суглобі жінки, яка за останні 4 роки двічі підвертала ногу. В неї була травма 4 роки тому, яка дала і початок даного захворювання. Нікуди вона не зверталась, лікувалась консервативно. Повторна травма була 2 роки тому, після чого почались часті блокади колінного суглобу. І на даний момент вже наросли болі відчуття і почастішали блокади. В певному положенні колінний суглоб застрягав і не могла вона його ні зігнути, ні розігнути. В ході операції медики роблять артроскопію колінного суглоба. Через 5-міліметровий розріз вводять відеокамеру у сам колінний суглоб. Унікальність операції у тому, що триває вона менше півгодини, а вже за 2 дні без розрізів та милиць пацієнтка зможе вільно пересуватися. В пацієнтки було пошкоджено меніску медіально і частково латеральний меніск. Тому було повністю забрано передню меніскектомію медіального меніска і часткова резекція латерального. Робиться 2 5-міліметрові отвори, через які в один вводиться відеокамера, через другий інструмент. І практично немає розрізів, немає доступів. Це такі розрізи, які навіть не будуть замітні потім, 5 мм кожен. Тому і плюс травматичність. Вона зможе вставати, на завтра вже ходити, а післязавтра піде додому без милиць. Цей метод оперування у світі використовують уже близько 20 років, але на території нашої держави обладнання клініки «Діамет» наразі найкраще по всій Західній Україні. Це обладнання, яке з'явилося в нас, яке є тут, йому рівних на Західній Україні немає. Тобто те, що ми робимо, це обладнання на Західній Україні у нас є вперше. Артроскопічна стойка, вона дуже дороговартісна і повний комплект, і до сих пір його не було. А тепер є можливість робити досить швидко і якісно. Можливо те, що вже за місяць у «Діамет» зможуть провести подібну операцію, але вже на плечовому суглобі. По всій Україні такі втручання лікарі робили у Донецьку, наразі ж тільки у Києві. І це ще не всі можливості приватних клінік. Як зазначає головний лікар іншого приватного медичного закладу Наталія Рубіш, відмінність подібних медзакладів від державних значна, виключно через брак фінансування у других. Нема можливостей в один день в одному закладі зробити всі необхідні обстеження. І, власне, тому лікарі в державних закладах змушені пацієнта відправляти або на вторинний рівень, тобто в районні лікарні, або в інший заклад, тому що немає всіх діагностичних можливостей в одному місці. Зрівняти можливості приватної та державної медицини, за словами тих же лікарів, зможе тільки страхування. Ця реформа, проведена кілька років тому, ніяк не завершиться. Однак саме вона зможе знівелювати наразі існуючу різницю між приватними та державними медзакладами. Адже для страхової компанії основне завдання – знайти найоптимальнішу клініку і оплатити її послуги. І ще трохи про медицину та вже військову. Зокрема, про необхідність залучення міжнародних організацій для відповідної модернізації, як устаткування, так і облаштування. На початку тижня Мукачівський військовий шпиталь отримав 2 десятки функціональних ліжок від Мальтійського ордену допомоги. Їх доправили із Швейцарії за безпосереднього сприяння угорського генконсульства. Ними укомплектують нове відділення, де проходитимуть лікування та реабілітацію бійці АТО. Втім, про допомогу від держави ані слово. Про все це далі. Мальтійський орден допомоги вкотре відгукнувся на прохання військового шпиталю і цього разу завіз такі потрібні в лікуванні спеціалізовані ліжка. Це багатофункціональне умеблювання, розраховане на пацієнтів з найрізноманітнішими травмами, аби полегшити їм стаціонарне перебування в медзакладі. Будучи тут вперше, ми побачили, що нове відділення потребує медичного умеблювання. Тоді й вирішили допомогти. Ми знайшли в Швейцарії спеціалізовані ліжка в гарному стані. Поїхали в лікарню Женеви, де їх саме замінювали на нові. Загалом сюди привезли 24 ліжка. Вартість одного такого в Угорщині сягає 1 мільйон форентів. Подарунок, зазвичай стримані військові, оцінили досить високо. Тут кажуть, що від своїх чують тільки обіцянки.
обіцянки і конкретної допомоги практично нема. Тому партнерством з європейськими організаціями дорожать. Радує те, що дійсно допомагають нам. Ми тільки що я був з консулом в відділенні новому, в неврологічному відділенні, відбудованому нещодавно. І він побачив, що дійсно потребуємо ми допомоги, потребуємо функціональних ліжок, потребуємо столів, стільців і також шкафів. Відповідно до того, щоб було відділення нормально оснащене і функціонувало в нормальному режимі. Нове відділення – спільний проект. Закордонних партнерів сюди запросили кілька років тому, і результат, як то кажуть, не примусив на себе чекати. Палати оновлені та облаштовані за євростандартом. Проте потрібно докласти ще багато зусиль, аби все умеблювати. І тут знову в нагоді стане Мальтійський орден допомоги. Доставити цінний вантаж сюди допомогли багато різних організацій та людей. Організувати подібне за день-два неможливо, потрібен час. Ми підтримуємо зв'язок з шпиталем і вже знаємо, що їм потрібно. Тому в подальшому продовжуватимемо допомагати, чим можемо. Закупівлю та трансфер цінного вантажу контролювали в Генконсульстві Угорщини. Пан Йожов каже, все робиться в рамках програми лояльності, яку проводить їхня країна від самого початку конфлікту на Донбасі. Я намагався відшукати той шлях, яким чином можна найшвидше задовольнити потреби шпиталю. Тому ми і обрали саме Мальтійський орден допомоги. Для Угорщини це абсолютно природно надавати допомогу, адже ми взяли зобов'язання пролікувати 20 поранених бійців, які потребують кваліфікованої медичної допомоги. Наразі в госпіталі перебуває сотня військових, з яких половина – бійці АТО, що зазнали поранень на фронті. Втім, для ефективнішої роботи, бідкається начальник шпиталю, заклад потребує тотальної модернізації устаткування та медобладнання. Нам конче потрібна це сучасна рентген-діагностична апаратура, це сучасні цифрові рентген-апарати, сучасна комп'ютерна діагностика і магнітного резонансу. Ну, звичайно, це вже для нашого острова буде розкіш, якщо буде магнітно-резонансний томограф. Але комп'ютерний томограф нам би пригодився дуже. Співпраця з міжнародними організаціями, як запевнили представники обох сторін, налагоджена та триватиме довго. Закарпаття цілий тиждень штормило. Щодня синоптики повідомляли про негоду то в одному, то в іншому районі області. Зокрема, буревій в Ужгороді, який пронісся містом, повикорчовував зо два десятки дерев та розтрощив ними кілька автомобілів. Також були пошкоджені лінії електропередач, зруйновано близько десятка рекламних білбордів. Найбільше постраждала центральна частина міста. Тут стихія виривала дерева з корінням, не кажучи про десятки поламаних гілок. На жаль, з корнем вирвало 14 дерев. Взагалі по центру міста було 70 дерев пошкоджено, а саме зламані скелетні гілки. Це такі великі гілки, це не маленькі, якісь дрібненькі. Негода лютувала близько 30 хвилин, після чого ліквідовувати наслідки було негайно направлено рятувальників ДСНС та комунальні служби. До вечора більшість повалених дерев вдалося прибрати. Загалом рятувальники прийняли 8 викликів від громадян. Підрозділами ДСНС виконано 8 заявок, здійснено виїзди у 8 місць, так як місця, де поступали звернення громадян. Ну, найбільше було зафіксовано це в районі вулиці Феденця. Там стара липа впала і відповідно пошкодила 3 транспортні засоби, які були припарковані біля неї. Стосовно матеріальних збитків, то крім понівечених автомобілів, був пошкоджений балкон однієї з багатоповерхівок. І якщо міська влада в останньому випадку надасть матеріальну допомогу, то власники автомобілів можуть розраховувати тільки на страхову компанію. Громадянці, що пошкоджено балкон, їй буде надано матеріальну допомогу. А на рахунок автомобіля їм треба звертатись в страхові компанії, тому що це було стихійне лихо, це не повинні якихось певних організацій, це не було, не планується, було стихійне лихо. Дерева, які попадали, вони не були аварійними, вони були здоровими, з нормальною корневою системою. Та вже за два дні буревій пронісся обласним центром повторно. Під удар стихії потрапили всі північно-західні райони краю. Зокрема, біля села Добриничі вітром повалило 5 тополів, як результат потрощена автівка і більше 2 годин заторів.
Більшість людей, що їхали в автобусах додому, почали долати перешкоди самостійно, щоб встигнути на інший. Рятувальники прибули на місце події вчасно, однак без належного оснащення. Мали аж одну пилу і декілька сокер, тож місцеві жителі взялися допомагати з розчисткою автошляху. Діти без мрії або де повинні відпочивати юні мукачівці. Статус оздоровчого комплексу, що в курортному селі Лісарня, наразі важко піддається визначенню. По інформації з міськради, він ліквідований, а от чиновники в обласній державній адміністрації переконують, що він на ремонті. Та як би не було, цього літа комплекс зачинений для відвідувачів, як і для нашої знімальної групи. Чому стан мрії та інформація про неї таємниця за сімома замками, розкажемо у наступному сюжеті. Оздоровчий табір «Мрія» з початку незалежності діяв щороку на території Мукачівського району. Саме у цьому таборі відпочивали діти із соціально незахищених сімей та інших пільгових категорій населення. Але у 2015 році міська рада вирішила табір закрити. Хоча ні, спочатку у січні 2015 року здати в оренду, через місяць 26 лютого це рішення скасували, а розпорядженням від 17 березня повністю ліквідували оздоровчий заклад. В облдержадміністрації зовсім інша інформація. Табор «Мрія» за листом міськвиконкому та Мукачівської міської ради призупинена була робота в зв'язку з тим, що табір потребує капітального ремонту. Так як табір потребує капітального ремонту, він не був включений в мережу в оздоровлення дітей на Закарпатській області, а також випав із атестації дитячого закладу. На що є відповідні листи підтвердження Мукачівської міської ради. Прибувши на місце, де розташовувався табір, ми, звичайно, не побачили ні дітей, ні вихователів. Зустрів нас сторож. Кілька телефонних дзвінків і на територію нам вхід заборонили. Не пускати? А ви кому дзвонили? Тож подивитися, у якому стані наразі перебуває табір зблизька, не вдалося. Але не в такому поганому, як вважає міськвиконком. До того ж, за словами начальника управління молоді і спорту, надія на відновлення табору все ж є, які можливість цьому посприяти. Ми маємо програму оздоровлення та відпочинку дітей в Закарпатській області, де під час формування бюджету за ініціативи Мукачівської міської ради, і якщо це буде підтримано депутатами Закарпатської обласної ради, то зможемо по співфінансуванню відновити відповідний заклад. Але має бути більшість голосів для того, щоб вишукати можливість і кошти з обласного бюджету. Але з іншого боку, чому область повинна виділяти кошти на табір при непоганому, за словами пана Віталія, фінансовому наповненні місцевого бюджету? В частині децентралізації хотілося б сказати, що частка фінансування і тих коштів, які залишаються в місцевому самоврядуванні, вона є достатньо значна. І вона десь в паралелі з обласним бюджетом. Тому міста і частина міст обласного значення мають досить непоганий бюджет щодо забезпечення основних напрямків роботи і векторів розвитку того чи іншого районного центру або населеного пункту. До речі, гроші платників податків у мрію вливалися. Зокрема, у 2013 році з бюджету Мукачева на комплекс пішло 668 тисяч гривень. Ще 43 тисячі виділено із обласного бюджету. У 2014 році з бюджету Мукачева виділено 941 тисячу гривень. У 2015 році з міської казни на мрію спрямовано 277 тисяч гривень. А за інформацією із Мінсоцполітики, у 2014 році з обласного бюджету Закарпаття виділено ще 400 тисяч гривень саме на ремонт та реконструкцію будівель. Власне, і сам табір давав прибуток за рахунок продажу путівок. Так, у 2013 році їх продано на 421 тисячу гривень. Торік на путівках зароблено 681 тисячу гривень. Редакція телеканалу, згідно закону про доступ до публічної інформації, подала інформаційний запит міському голові, аби вияснити статус оздоровчого комплексу та хто його балансоутримувач. Також сподіваємось отримати інформацію про його подальшу долю. Восьми закарпатським автостанціям анульовані свідоцтва на право роботи. Про це заявив у соціальній мережі Facebook керівник управління Укртрансбезпеки у Закарпатській області Сергій Слободянюк. Зокрема, чиновник повідомив про анулювання свідоцтва всіх трьох автостанцій обласного центру, а також Перечина, Міжгір'я, Воловця, Хуста та Рахова. Що це означає для перевізників, пасажирів та як далі функціонуватимуть автостанції, дізнаєтесь сюжету.
8 закарпатських автостанцій не пройшли перевірку обласного управління Укртрансінспекції. За зверненням ОДА представники управління провели повну перевірку 21 автостанції щодо забезпечення всіма необхідними умовами згідно чинного законодавства. Бралися до уваги всі вимоги, які повинні бути при наданні послуг з пасажироперевезення. Так, серед порушень було виявлено відсутність критих платформ, пунктів невідкладної медичної допомоги, громадських вбиралень, обладнаних для людей з особливими потребами, необхідної візуальної інформації, а також невідповідність пандусі необхідним вимогам. Період з 15 червня по 24 працівниками управління Укртрансбезпеки здійснювалася перевірка, тобто додаткове обстеження діяльності автостанції на території Закарпатської області. Було перевірено 21 автостанцію. За результатами перевірки 8 автостанцій анульовані свідоцтва про атестацію даних автостанцій. Анульовані дозволи для роботи автостанції для Перечина, Хуста, Рахова, а також селищ Міжгір'я та Волівця. Не обійшов цей список і Ужгород, в якому діють три автостанції, включаючи міжнародний аеропорт Ужгород, яким також було анульовано свідоцтво на право роботи. Знають про це і в Ужгородській міській раді, однак якось вплинути на ситуацію не можуть, оскільки всі три об'єкти вже давно приватна власність. Приватна структура, яка в минулому році також викупила і земельну ділянку, на якій знаходиться автовокзал, тому я особисто не маю ніякого відношення до цієї земельної ділянки, до діяльності цього підприємства. І це, ну, воно знаходиться на території міста, звичайно, ми в курсі всіх подій, але місто не бере участі в цих процедурах, які Укрінспекція транспортна оголосила. Та хоч свідоцтва і анульовані, автостанції надалі продовжують свою роботу. Як нам роз'яснюють в Укртрансбезпеці, все це через недосконалість законодавства. Свідоцтва надають право автостанції накладати на вартість перевезення певний відсоток, або ж, як прийнято його називати, станційний збір. У випадку, якщо свідоцтво анульоване, автостанція такого права не має. Закривати ж автостанцію або робити інші дії вони не в змозі, і це не в їх компетенції. Нема чітко прописаної самої ситуації, тобто в разі анулювання свідоцтва, яка має бути послідовність подальших дій. Але якщо здійснити аналіз, тобто самих нормативних документів, так, цих, то неможливо встановити сам станційний збір, відповідно, не можна визначити суму, вона має бути чимось обґрунтована. Відсутність самого свідоцтва про атестацію не дає можливості встановити розмір самого станційного збору. Варто зазначити, що із 8 автостанцій, у яких ліквідовані свідоцтва на право роботи, 7 належать ПрАТ «Закарпатавтотрансу». На жаль, дізнатися їхню думку щодо цієї ситуації ми так і не змогли через відмову спілкуватися з журналістами. Тож, чи виправить всі недоліки приватне акціонерне товариство, покаже час. Наразі ж на самих пасажирах це не стало відчутно. Автостанції як працювали, так і надалі працюють. Їхня робота – рятувати життя на воді. Водолазно-рятувальна група управління ДСНС у Закарпатській області провела планові практичні заняття з порятунку на воді. Однак, як самі розповідають, в більшості випадків берегти людське життя надзвичайно складно. А причина у невеликому штаті з 11 водолазів, які здебільшого виїжджають на виклик тільки в пошуках потопельника. Чи можна виправити ситуацію, як минають будні рятувальників на воді, більше у матеріалі Андрія Білканича. Лише за минулі вихідні в самий розпал купального сезону на воді загинуло троє людей, з них одна дитина. На жаль, врятувати їх не вдалося, водолази управління ДСНС знайшли тіла без ознак життя. Загалом, з початку року водні об'єкти Закарпаття вже забрали життя 20 людей, з яких п'ятеро неповнолітніх. Знайти їх – завдання водолазів рятувальної служби ДСНС. Задачі наші які? Обстеження водних об'єктів, порятунок до води. Якщо саме прикро таке, це вже вилучення потерпівших на воді. Сьогодні штат управління складає всього-навсього 11 людей. Базуються вони в Ужгороді та Хусті. Через малу кількість врятувати потопельника водолази фізично не в змозі. Виїжджають тільки за викликами про зникнення безвісти або ж виявлення тіла у воді. Група наша водолазна, 11 чоловік, по штату 12, 11 по списку. Одного чоловіка не можемо знайти вже третій рік. Професія така не дуже востребована. Тільки викликають вже по факту. Фізично ми зреагувати не можемо. Можемо тут, коли літом, тренувальна база. Багато випадків було, що десь щось бачимо, на лодці підпливли, чи пригнули в ласток, попливли, надавали допомогу.
2 роки назад було чітко, що працівниками нашими було врятовано чоловіка тут недалеко від плотини. Пан Сергій працює водолазом майже 30 років. Каже, колись їх штат був набагато більший. Тоді рятувальники чергували на всіх офіційних пляжах області. Коли була необхідність, допомагали потерпілим врятувати життя. Зараз же ситуація кардинально змінилася. Через це сьогодні рятувальники проводять тільки відпрацювання та профілактичну роботу з людьми, які чергують на офіційних пляжах, де головна умова – наявність рятувальної служби. Дуже багато років назад, коли зараз нас в Закарпатській області працює 9 водолазів, при Радянському Союзі нас працювало 39 водолазів, від 36 до 39 чоловік. Ми в основному були не лише водолазами, ми були і плавцями-рятувальниками, ми чергували в основному на муніципальних пляжах. Лише тренуємо плавців-рятувальників, які працюють на, в основному на частних зонах відпочинку. Водолази кажуть, хоч, мабуть, це звучить і дивно, але краще б у них взагалі не було роботи. А залежить це від самих відпочивальників, яких рятувальники закликають дотримуватися елементарних правил безпеки на воді. У Виноградові священник виховує майже 3 десятки дітей з нелегкою долею. У будинку сімейного типу отця Василія та його дружини проживає 28 дітей і скоро чекають на поповнення. Духовний наставник у розмові з нашими журналістами розповів, чому наважився на такий крок та чи не шкодує про свій вибір. Ця історія почалась у 2010 році. Отець Василій вже тоді почав обдумувати ідею проповідей для діток і заповнення, за його словами, їхніх душ любов'ю і добром. Нагода невдовзі випала. Отця Василія запросили для ведення бесід з дітьми-токсикоманами у будинок соціально-психологічної допомоги. І я поставив лампадку, і давай ми з дітьми молитися. Ранішні молитви, вечірішні молитви, давай до церкви, і сповідуватися, причащатися. І я кажу, що примерно через 2 місяці тим дітям клейбом не потрібний. І я простий зробив прийом. Я заповнив просто ту пустоту добром. Тоді і виникла ідея побудувати будинок для дітей-сиріт. Я б виховував їх, якби я вважав потрібним. Я помолився і протягом майже 5-6 днів я купив цей фундамент. Тут лише був фундамент і 2 участки. Скоро я збудував цей будинок, да, і Господь мені дав 12 дітей. Це спочатку було 12 дітей, тепер їх 28, включаючи 5 своїх. Хоча отець Василій каже, що вони вже всі для нього рідні. Більша частина взятих на виховання дітей мають психологічні вади, тому не так просто їм буде реалізувати себе в житті. Але запрошені спеціалісти працюють над тим, щоб максимально полегшити їхнє життя і інтегрувати у суспільство. Гарний такий, бачите, хлопчик, який потребує спеціальної освіти. Так потихеньку. Ми з ним навчаємося звуки деякі говорити, але, на жаль, мові ще вони не скоро будуть. Але Міша піде до інклюзивного класу, ми вже розмовляли з відділом освіти. І я думаю, що до професії робітника його підготують все-таки. Приготували свої пальчики, і вони що? Говорять «добрий день», да? Давай. «Здравствуй», «здравствуй». Здравствуй. Щодо самих вихованців закладу, то в кожного з них своя сумна і нелегка історія. Вікторія – найстарша серед тутешніх дітей. Ледве врятувалася від п'яного відчима. Маму дуже страшно бив, а я хотіла захистити, а він як обернувся та хотів на мене, на шию. У Романа також не було миру у попередній родині. Я вже тут 4 роки. Мене забрали, бо в мене була погана сім'я і таке, всякі там сважались, батьки таке. Але тут життя набагато краще, запевняють діти. Кожен має свою роботу по господарству. Я директор курей, закочу їх, посуду мию, хазяйка. Доглядаю за куричками. Але невід'ємною частиною проживання у цьому будинку, звичайно, є молитва. Зранку ми, діти, встають, самі маленькі, молимося, святу водичку, просфорка мало їдять, і потім завтрак. За словами отця Василія, для більшості діток вже взяті земельні наділи для будівництва їм житлових будинків. Більше того, для найстаршої Вікторії вже побудований фундамент її майбутнього житла. Тож батько-вихователь сподівається, що невдовзі вони справлятимуть весілля найстаршої вихованки, яка вже матиме своє помешкання. На цьому у мене все. Дякую, що провели свій час з нами. Ваша довіра – це головне. Випуск підготував Юрій Павлишинець. Бажаю тільки гарних новин. І нехай все у вас буде добре. Побачимось.